Бабусі на сієсті. У Дніпрі в одному з дворів багатоповерхівок просто неба оселилася літня жінка. Жителі її помітили та забили на сполох у соцмережах. Люди миттєво організувалися для допомоги. Що з'ясували? 80-річна пані пішла з дому і не хоче туди вертатися, а її рідні кажуть, що такі прогулянки бабусі для них не новина. У цій заплутаній історії розбиралася наша знімальна група. Днями соцмережі сколихнула новина про бабусю з кривавим обличчям, яка живе просто неба в одному з дворів вулиці Мамая. Пост поширили 4,5 тисячі людей, написали більше 500 коментарів. Його авторка, мешканка вулиці Мамая, Дар'я, розповідає. Стареньку пані Євдокію раніше не бачила. Спочатку подумала, що якась безхатченка або пиячка. Мы начали приносить поесть, начали интересоваться, где родственники, почему. Она мне постоянно доказывала, что за ней должна приехать какая-то Юля или же ее сын. Проте никто из родичів не появлялся, а бабуся несколько тижнів прожила ось тут. Она сидит грязная, потом она начинает здесь переодеваться. Она сидит голая, ну куда, ну дети, ну район все-таки, вот это разбитое лицо. То есть может быть какая-то медицинская помощь, хотя она от нее наотрез, конечно, отказывается. Она не доверяет врачам, она не доверяет службам. Она постоянно рассказала, что ее как закрывают дома. По 13 часов она сидит закрытая, ей не дают есть, не дают в туалет. Патруль поліції кілька разів приїжджав спілкуватися з Євдокією Кузьмівною та її родичами. Речник управління патрульної поліції Павло Карманов каже, з точки зору законодавства усе чисто, немає ні заяв, ні претензій. Вона сказала, що за власним бажанням пішла з тієї квартири. В цій квартирі також сказали, ми не проти, двері відчинені, нехай живе. Коли наша знімальна група прибула на місце тимчасового притулку старенької, її там уже не було. Представниці соціальної служби повідомили, діти забрали бабусю в лікарню. Наразі вона під їхнім доглядом. К сожалению, если есть родственники, мы не имеем права заниматься этим человеком. Мы бы рады помочь, но мы, к сожалению, связаны какими-то законодательными нормами. Мы просто не имеем права оказать помощь этому человеку. У бабушки есть диагноз, но я не могу говорить о диагнозе. Своєю чергою родичі, які мешкають у сусідньому дворі, стверджують, де перебувала пані Євдокія, не знали. Кажуть, подібні прогулянки трапляються не вперше. Бабуся завжди поверталася. Мовляв, її не влаштовують умови проживання. Ее не устраивает жаркая комната, зимой ее не устраивает холодная комната. Газ включила, не смогла выключить, меня не было дома. Слава богу, догадалась до соседки пойти, чтобы она отключила газ. Ну, у нее такое бывает, да. Поэтому здесь ей ничего не разрешает, ни к газу дотрагиваться, ни к воде, потому что она топит соседей, забывает про краны. У лікарні ми зустріли онука старенької Сергія. Він каже, Євдокія Кузьмівна не жила на вулиці увесь час. Кожного дня приходила додому. Її сьогодні оздоровили. Це возраст і болезнь. Вона на учеті. Вона вже не раз лежала. Треба займатися цим. Вона чоловік психічно, так? Ні, жалію. І ви не можете її госпіталізувати? Чому? Ну, врачі відказуються її займатися. Вона повинна дати своє согласие. Наразі бабусею займаються у приймальному відділенні лікарні номер 16. Сьогодні була обслідована, осмотрена невропатологом, хірургом, зроблено рентгенобслідування черепа і грудної клітки. Ну, видані справки, зараз ми вирішуємо питання о госпіталізації або об амбулаторному ліченні. А ось і сама Євдокія Кузьмівна. Попри все, повертатися додому старенька не хоче. Каже, окрім неї в хаті мешкає ще 3 родини. Місця на всіх не вистачає. Ушла, потому что дышать нечем. Там полностью замуровано, это самое, полностью замурована спальня, полностью. И как я в спальню зайду, еще и закроют, и закроют, и эту самую підсунуть. А ты что хочешь, то и роби, чи під себе, чи... Це не має значення, це нікого не касається. Я буду під кустом, чим я дітей малих оставлю без криші. Георгій Марков, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.